Доброго дня, шановні колеги. Це канал «Історичний Одинар», «Історикал Одинар», його ведучий Владислав Яценко. Сьогодні у нас нова підрубрика «На службі Кліо. Розмова з істориком». І, в принципі, гадаю, всі, хто мене знає, буде цілком очікувано, що першим істориком, якого я вже давно хочу взяти інтерв'ю, є знаний російський україніст, фактично єдиний фаховий російський україніст, доктор історичних наук, професор, почесний член Харківського історико-філологічного товариства, людина, яка останні три десятиріччя фактично перевідкриває і встановлює нові стандарти в дослідженні гетьманства Івана Виговського, останніх років Хмельницького, руїни, досліджень Гадяцької унії, ну і найголовніше – Мазепіани, всього, що пов'язано із постаттю гетьмана Івана Степановича Мазепи. Професор Тетяна Таїрова-Яковлєва. Доброго дня, пані професор. Доброго дня, дякую за запрошення. Дуже дякую, що погодилися на інтерв'ю. Тим більше, що, скажімо так, розуміючи вашу зайнятість і затребуваність, подвійна подяка. Ось, ну і тепер перейдемо до питань, які хотілося давно вже вам поставити. Перше, найбільш, мабуть, очікувано. За останні 5 років, які можна вважати, в принципі, може найбільш у вашому дослідженні продуктивними, ви просто феєрично вибухаєте новими дослідженнями. Причому не лише на рівні статей і публікації джерел, а, зокрема, на рівні монографій. Тобто за цей час, починаючи, якщо брати з 15-16 років, з'явилася монографія, присвячена і повсякденному життю старшини, і новому погляду на аспекти репарації і перших років після Переяславської ради, реконструкція життя Саміїва Величка, презентація його повного літопису, повного видання і видання цієї праці, оновлене життєпис гетьмана Івана Мазєпи, нарешті висвітлення російської політики щодо Каліївщини. От в цьому контексті, з огляду на таку продуктивність, питання. В 2016-2017 ви презентували в російському і українському виданні «Повсякденне життя старшини». Як довго ви збирали матеріали до цього видання? І за яких обставин воно виникло? Ну, тобто, що спонукало, коли ви відчули, що у вас вже накопичено стільки матеріалу, що він може втілитися в монографію? І питання цілком логічне. За ці 5 років, очевидь, у вас з'явилося ще ціла низка сюжетних ліній. Чи буде видання мати оновлений варіант? Ну, що стосується повсякденного життя старшини, мені здається, що це дуже цікавий, окремий сюжет, до якого не можна написати якусь книжку відразу, тому що ці джерела треба шукати майже все життя, і ти завжди їх знаходиш раптом, несподівано, і я їх збирала останні 30 років. І, звичайно, коли я писала різну історію політичну, я цікавилась, як виглядали мої герої, як вони там вдягались, де вони жили. І це такі дрібниці, які дуже допомагають розуміти людину, взагалі розуміти події. І, крім того, я в університеті, в Петербурзькому університеті викладала і викладаю курс «Українська барокко». І це дуже цікавий курс, і там, звичайно, я розповідаю про різні аспекти життя Гетьманщини, зокрема, повсякденне життя. І так сталося, що я знаю, вже мала дуже багато різних сюжетів, різних джерел, і я вирішила написати таку маленьку книжку, тому що я знаю, що навіть не тільки в Росії, але також і в Україні, дуже багато людей, які не уявляють собі Гетьманщину як таку державу, в якій був дуже багато, дуже високий рівень освіти, дуже багато культурне життя. І я хотіла про це розповісти.
щоб люди набагато краще це розуміли, що Гетьманщина – це не тільки Запоріжжя, це не тільки козаки, це не тільки боротьба та шаблі, але це і інше життя, і дуже цікаво. Дякую. Ну, от в контексті інших аспектів життя. У вас що в повсякденному житті є окремий розділ, присвячений жінкам? Що, коли ви пишете про інкорпорацію, там окремо постає постать Олени Виговської? Коли пишете про Івана Степановича, то в кожній вашій праці збільшується увага приділення постаті його матері Марії Магдалени, так? Одночасно там з'являються статті, присвячені тій же Марії Магдалені і іншим героїням часів Гетьманщини. Так от питання. Повсякдення вже у вас є в доробку. Коли з'явиться «Жінки Гетьманщини», після «Роле», здається, тематика потребує вже давно оновлення. Ну, до речі, це дуже дійсно цікаве питання, тому що жінки в Гетьманщині впливали на політичне життя, і їх так, жінок, які впливали, дуже було багато, і вони були дуже яскраві такі, треба про них трошки краще розповісти, але, мабуть, не зараз, але коли я отримую цікаве замовлення від якогось видавництва, така книжка з'явиться. Добре, дякую. Знаєте, я тут одразу в контексті жінок не можу не поставити одне питання. Ну, в контексті, знову ж таки, Івана Степановича Мазепи, оновлену монографію, про якого ви випустили англійською мовою минулого року, тепер готується українське видання, ну, про це ми поговоримо трошечки пізніше. Коли заходить мова про Мазепу, то, в принципі, люди, які виховані ще там в радянські часи чи в початку 90-х, одразу починають згадувати про Мотрю. От. Так от, в мене питання. Ви, в принципі, виявилися першою людиною, яка звернула увагу на те, що, по-перше, дівчинка була вже не такою і дівчинкою по тих часах, а по-друге, за Литовським статутом у неї були великі привілеї, якими вона й могла скористатися. Наскільки я пам'ятаю, в історіографії це питання, ну, от якось оминалося. А як вас, що вас спонукало звернути увагу на це щодо контексту Литовського статуту і права жінки? Ну, тому що всі запитують стосовно Мотрі, чому, як це відбувало, всіх це цікавить, тому що всі читали Пушкіна і бачили оперу Чайковського. І тоді я хотіла зрозуміти, як це все взагалі було з юридичної точки зору. І подивилась, звичайно, Литовський статут і зрозуміла, що це була така нормальна подія. А набагато більш складніше питання хресного батька, але це також не так однозначно, як до цього ставиться. Ну, принаймні, я хотіла зрозуміти всі підґрунтя цього питання. Добре, дякую. Ну і тепер дозволю собі повернутися в постановці питання до першого оспіваного вами історичного героя, гетьмана Івана Виговського. Ось, в принципі, якраз з Виговським ви з'явилися на історичному небосхилі, так? Якщо брати на увагу вашу кандидатську, яка пізніше постала як окрема монографія напередодні руїни. Від самого початку у вас Іван Виговський поставав як гетьман-державник і цілком належав до українського державного пантеону. Втім, вже в статті 2009 року, написаній для російського видання по військовій історії Східної Європи, ви вперше звернули увагу, що співтворець Гетьманщини, ставши гетьманом, мав плисти за течією і коритися обставинам. А в виданні 2017 року інкорпорації зазначили на підставі
виявлених документів, що саме Вигоцький на перемовинах із Богданом Хитраво в Переяславі у лютому 1658 року в обмін на визнання його гетьманом погоджувався на введення воєвод до Чернігова, Ніжина і Переяслава. Питання. Для вас Вигоцький і надалі гетьман-державник, чи попри, який попри все намагався здобути під, хоч і намагався здобути підтримку Москви, але обстоював інтереси саме Гетьманщини, чи погляди якось змінились? Ні, я вважаю, що він все рівно був гетьман-державник, але кожен політик, який намагається підтримувати свою державу, він має йти на певний компроміс. Там, і це стосується як зовнішній, так і внутрішній політиці. А так що це цілком зрозуміло. Звичайно, в деякому разі я була трошки зневірена в Вигоцькому, коли я знайшла цей документ з його угоди з Богданом Хитровим, але все рівно треба розуміти, в яких обставинах це відбувалось. І Вигоцького, як на мене, його вибачає те, як він закінчив своє життя, що він брав участь в повстанні старшини, що він виступав за єдину Гетьманщину. Коли він мав титул сенатора, він був воєводи київським, він мав все, він мав всі можливості спокійно закінчити своє життя, дуже так добре. Але він вирішив піти на цей дуже високий риск, і він брав участь в цьому повстанні і був вбитий поляками. Так що це його вибачає за все. Тобто пішов не зовсім тим шляхом, який би, можливо, був доречний, але боровся до кінця. Ну так, він боровся до кінця, і я його за це дуже поважаю. Добре. Тепер питання в контексті лабораторії дослідника. Ви, досліджуючи добу руїни, ну, теж гетьманство Вигоцького, гетьманство Мазепи, Хмельницького, звертаєте увагу і наголошуєте на необхідності глибинного обізнаності дослідника не лише з процесами в Гетьманщині, але із процесами в Московській державі, і що найголовніше, на аспекти взаємодії очільників Гетьманщини із аристократією і провідними постатями в Московській державі. І в цих дослідженнях проводити там цілу цікаву низку паралелей про український чинник протистояння Олексія Михайловича і патріарха Нікона, як він відбувався на політиці Вигоцького, його оцінки ставлення Москви щодо Чигирина, на ролі Мазепи і українських митців в планах інтернізації царівни Софії, чи позиції того ж гетьмана під час Нарышкінського перевороту, що призвів до поразки Мілославських в Москві у серпні-вересні 1689 року. Як гадаєте, ось ця ваша тенденція, коли не просто декларується там про те, що були певні моменти спільного співіснування Московської держави, Гетьманщини чи там Російської імперії. А ось аспекти, коли історичні процеси обох держав беруться до уваги і шукаються аспекти взаємовпливів на рівні особистісних, на рівні політики. Коли ось ця задемонстрована вами тенденція дістане ставу прописку і в історіографії, ну і вже відіб'ється, скажімо, навіть в підручниках, як вищому прояві визнання оцінки. Ну, звичайно, на це впливають політичні обставини, але я вважаю, що неможливо, по-перше, неможливо знати все. І кожен науковець, він добре знає якусь свою галузу, якусь таке, з чим він займається, що він знає краще. Але це чому треба спілкуватися зі своїми колегами. Наприклад, я не є фахівцем з історії Росії, Московського государства або Російської імперії. І для мене дуже важливо
важливо, що тепер з того місяця я працюю також в Санкт-Петербурзькому інституті історії Російської академії наук, де працює багато блискучих істориків, які саме займаються історією Росії. Наприклад, Андрій Павлов, Павел Сідов, Євгеній Анісимов та інші. Блискучі історики, які вивчають 17 та 18 століття. І я дуже сподіваюся, що під час обговорення моїх наступних книжок, вони дуже будуть мені допомагати якраз долучити їх знання історії Росії. І це збагатить мої дослідження, і, до речі, збагатить їх. Вони дуже цікавляться історією України і завжди запитують мені щодо різних подій. І тому що вони не знають історію України, і це цілком зрозуміло. І навпаки, я можу щось там не зрозуміти, щось, якісь аспекти не знати. Так що така співпраця має бути, і вона має велике значення для кращого розуміння і подій і в Україні, і в Росії. Добре. В 17-му році, як я вже казав, ви випустили книгу «Інкорпорація», і одна з сюжетних ліній цієї книги – це було висвітлення боротьби між козацькою адміністрацією, московською адміністрацією за білоруські землі Великого князівства Литовського, на які, відповідно, розповсюдило свою владу Московське царство і гетьмана. Ви не плануєте взагалі присвятити цьому сюжету окреме дослідження? Взагалі, я хочу подякувати всім, хто написав рецензії на цю книжку, тому що вони мені дуже допомагають в моїх наступних дослідженнях. Що стосується Білорусі, то якраз рецензія пана Геннадія Сухановича, яка з'явилась, я з нею не цілком згодна, тому що він закидав мені, що я не ставлюсь до Білорусі як окремий сюжет, і що я на це дивлюсь тільки з точки зору відношень Росії та України. Но це моє завдання цієї книжки. Я якраз хочу зрозуміти, як Росія і Україна дивились до Білорусі, і як білоруське питання впливало на їх стосунки. Я не хочу торкатись в історію Білорусі чи Великого князівства Литовського. Це інший сюжет, і я до нього не торкаюся. І я цікавлюсь стосунками Росії і України. І хочу, як вони там конкурували в Білорусі, їх змагання за Білорусі. Це дуже цікаво і дуже добре показує, чому з'явилися багато різних контроверсійних, багато різних сутичок між Росією і Україною. Але це зовсім інше питання. І це чому я не хочу в це, не хочу цього торкатись. І але я планую розширити інкорпорацію, і я ще про це трошки вам розповіла. Ну, ось якраз про це я хотів спитати. Мені відомо, що ви плануєте російське видання інкорпорації. У вас взагалі є вельми приємна тенденція, да? Тобто у вас книги, які виходять російською чи українською, це не є одним і тим самим. Вони завжди мають якісь певні відмінності. Тому що я працюю над книжками, над цим сюжетом, я постійно щось нове знаходжу, і я це додаю. Але що стосується інкорпорації, так, я планую російське видання, і я планую переклад українською. Але це, напевно, десь там 23-24 рік, тому що я хочу набагато сильно розширити
цю книжку. Я хочу додати принаймні дві глави. Я дуже добре знаю, що я там хочу додати стосовно джерел. І деякі аспекти, які я вважаю дуже-дуже важливими, я їх хочу також розширити. До речі, над ними я планую працювати спільно з моїми російськими колегами, тому що це якраз сюжети стосовно російсько-українських стосунків, яких мені потрібна допомога моїх російських колег. Так що так, інкорпорація має з'явитися набагато більш розширеною. Добре, дякую. Тепер перейдемо до вашого нещодавнього одного з найбільших здобутків – публікація літопису Саміла Величка, проєкту довготривалого, який дістав успішне завершення. В принципі, там весь 20-й рік і навіть половину 21-го року це були численні презентації за вашої участі, сюжети в медіа. Ось єдине, що в контексті цілої низки цікавих сюжетів дотичних постаті самого Саміла Величка, дотично його творів, які можна шукати в інтернеті, на Ютубі і передивитися нашим глядачам. Вельми цікаво дізнатися історію, яка залишилася за лаштунками, і яка бентежить всіх. Чому Український культурний фонд, інші якісь грантові українські установи не підтримали видання, через що воно дістало доволі таки велику по українським міркам вартість. Найцікавіше, в принципі, що сталося, чому дійсно не було підтримано настільки знакове українське історичне видання? Відмовили із позиції одного з експертів, який не хотів підтримувати проєкт, в якому брала участь професорка-агресорка. І це була офіційна позиція, це була офіційна підґрунтя, чому нам відмовили участь російського дослідника в цьому проєкті. Я хочу сказати, що от незабаром літопис Величко увійшов в 30 кращих книжок України, і це дуже приємно. Це дякую. А це інститут книжки, який, якщо не помиляюсь, цей проєкт зробив, і це дуже-дуже приємно, і приємно, що така підтримка з культурних з культурного середовища України. Це великий жаль, що поки що ми не маємо видання, які було б менш коштовне, але цьому я не можу допомогти. Тут дійсно виникає вельми такий цікавий парадокс, оскільки я тим, хто з наших глядачів не знає, хочу зазначити, що Український інститут книги проводив опитування з 15 вересня по 15 жовтня, виносячи на обговорення 100 видань, які вони вважали найбільш знаковими, з тим, щоб українські читачі, які побачать опитування, а воно розповсюджувалося, зокрема, через Фейсбук, при голосуванні визначили 30 найбільш знакових видань української незалежності, українських видань незалежності. І літопис Саміла Величка посів там 24-ту позицію. Причому хотілося б відзначити, що він обійшов в контексті знакових видань, наприклад, «Браму Європи» Сергія Плохія, яка посідала 25-ту позицію, якщо не помиляюся. І на 29-й позиції знаходилися нариси «Історії України. Формування модерної нації» Ярослава Грицака. Фактично, з українських історичних видань, наскільки я пам'ятаю, там тільки вище знаходиться «Аристотельна Україна. Історія». Це дійсно знакова книга. З іншого боку, треба ще звернути увагу, літопис Саміла Величка вийшов у 2020 році, а книжка, наприклад, того ж згаданого Плохія у 2015 році була в англійському виданні, в українському з'явилося в 2016. А Субтельний – це 93-й рік.
почав крокувати Україною і досі успішно крокує, оскільки дійсно видання однакове. Можна тільки подякувати певному в лапках фахівцю, який не дозволив більш широким колом української громадськості ознайомитися з цією книгою. З іншого боку, цікава була названа вами формулювання, оскільки воно, принаймні, по-перше, свідчить, що людина не знайома з вашою творчістю і з вашою громадською позицією. Дякуємо. Але я хочу подякувати всім меценатам, які підтримали цей проєкт, і завдяки яким він був надрукований. Так що це дійсно була така величезна праця всіх меценатів, тому що треба було знайти досить багато грошей, щоб це надрукувати. Так, дійсно, треба подякувати всім українським меценатам, але не тільки українським, оскільки, наскільки мені відомо, то в контексті цього видання ви чинили, як заповідав знаний український меценат ще початку ХХ століття, видавець газети «Ради», що любити Україну до глибини своєї кишені. От. Так що для наших глядачів, мабуть, буде, це така інформація, яку я не буду розповсюджувати, оскільки це ваше право, але хотілося б зазначити, що людина, яка віднайшла для нас повний зразок літопису, яка своєю наполегливістю довела його таки до завершальної стадії публікації, вклалася в цей проєкт не лише своїм розумом і хистом, але і фінансово. Навіть можемо сказати більше своєї родини. Так що дякуємо вам, дякуємо всім меценатам. І дякуємо всім меценатам. В мене питання. В принципі, зараз в контексті того ж літопису Саміла Величка хотілося б зазначити, що ви реконструювали його біографію. І тут виникав такий цікавий момент. З'явилося відомо, що Саміла Величка, попри все, що про нього раніше писалися, виявився залученим до антимосковського повстання, яке підняв Іван Степанович Мазєпа. І більше того, виявився людиною не Кочубея, а прихильною саме до гетьмана. І ось тут цікавий момент. Наприклад, славетний російський славіст і член кор Російської академії наук Борис Ніколаєвич Флоря в публікації 2015 року припускав, що ув'язнення Величка було зумовлено порушенням ним службових обов'язків. В тому плані, що канцелярист в запалі творчості тягав з канцелярії документи і, очевидь, як припускав Борис Ніколаєвич Флоря, за це був ув'язнений. Як російські науковці, зокрема згаданий мною видатний російський своїст Борис Ніколаєвич Флоря, сприйняли інформацію, що Величко був із Мазепи в час його переходу на бік Карла XII і потрапив в полон саме як мазепинець? Саме Борис Ніколаєвич був трошки зажурився, тому що він дійсно вважав, що Величко був разом з Кочубеєм і внаслідок його підтримки Кочубеєм був ув'язаний. Але що стосується інших дослідників, всі були зацікавлені проєктом і літописом саме, а біографія Величка якось так не дуже їх цікавила. І я хочу сказати, що це зовсім нормальна реакція. Кожен історик, якщо він дізнається, що він помилявся, це завжди неприємно. Я також помилялася і багато разів, але коли я знаходила джерела, які свідчили, що я помилялась, я казала, вибачте, я помилялась, ось так. Так що це нормально. Але це дуже цікаво, принаймні, що тепер ми знаємо більш-менш добре біографію Величка, і ми набагато краще можемо розуміти його ставлення до подій. Добре. Тепер питання таке. Текст Величка ви опублікували. На цьому проєкт завершується, чи він матиме продовження? І якщо продовження, то яке?
Ну, ми дуже сподіваємось, що проєкт матиме продовження, тому що ми хочемо написати принаймні том коментарів, і там треба також зробити дуже багато різних досліджень текстологічних, по-перше, багато що вже ми почали робити. Ми плануємо працювати тим самим, тій самій групою, яка працювала над виданням «Величка», але ми також плануємо долучити деяких науковців з Польщі, з Петербурга, а також українських колег, наприклад, Олексія Толочка та інших відомих дослідників, які дуже добре працюють з текстологічними проблемами. Ну, також треба вивчати ці рисунки, які існують в літописі. Ну, там дуже багато проблем, там дуже багато що треба зробити. Треба знайти листи, документи, які використовував Величка в літопису. Їх треба шукати в Москві, в архіві. Але ми працюємо це робити разом з Інститутом історії України і з іншими інституціями України і Росії, тому що таке дослідження можна і Польщі, тому що таке дослідження можна зробити тільки разом. Дуже дякую. До речі, я би от хотів звернути тут увагу наших глядачів, що під час обговорення видання літопису Самійла Величкого, яке здійснювалося в Петербурзі в березні чи квітні минулого року, один з учасників вже з російського боку, з ходу, коли показували слайди, зазначив, що зображення Петра, воно було пов'язане із зображенням, яке поставили за життя Петра і належало пензлю західного майстра. Тобто тут надзвичайно цікавий момент, оскільки малюнки, які містяться заміщені в літописі Самійла Величка, це малюнки, які дійсно відображують ті постаті, які на них представлені. З зірцем на те, що їх автор або сам бачив, або взорувався на зображення, які на той час вже існували. Тобто він нічого сам не домальовував. Їдемо далі. Інше велике відкриття минулого року. Наприкінці 2020-го за океаном світ побачив англомовне видання книги про Івана Мазепа «Іван Мазепа in Russian Empire», перекладач Ян Сурев. Чим ця книга відрізняється від російського видання 2010 року «Іван Мазепа і Російська імперія. Історія предательства»? Як постала ідея щодо публікації праці англійською? Ну, вона багато чим відрізняється і від російської, навіть від українського видання, яке було пізніше зроблено. А ідея постала, коли мені це запропонували Френк Сісін і Зенон Когут, і я отримала підтримку, грант, видавничий грант Канадського інституту українських студій. Це був грант, щоб зробити переклад, тому що це дуже коштовно. Переклад був зроблений, але потім ще була багато праця редакційна, і до цієї редакційної праці долучились саме Зенон Когут і ще багато науковців з Києва, зокрема з Торонто. Я їм дуже за це вдячна, тому що це дуже складна річ, переклад різних українських термінів англійською мовою. І я дуже добре знаю англійську, але все рівно, звичайно, такі речі я не можу, в них я не можу допомогти. Це треба робити професіоналом і ті, хто володіє англійською. Ну, як носій мови. Носій, так. Також під час, коли ця книжка вийшла в дуже відомому видавництві McGill & Quinn, і вони зробили величезну працю, вони запросили найкращих
світових експертів, які зробили свої якісь там зауваження до книжки. І ми це все обговорювали під час зустрічі. І, наприклад, серед цих експертів були Дар'ю Школадзейчик, Олексій Сукірка, Пол Бушкович та інші світові відомі науковці. І це дуже допомогло дещо додати, змінити в книжки, і я розумію, що це зовсім інше видання, ніж це те, що відбувалось в Росії, коли там в 10-му році. Це зовсім інша праця. Так, дійсно. Я дозволю собі показати обгорт книжки для наших читачів. Глядачів, перепрошую. З іншого боку, тут дійсно пролунала надзвичайно цікава річ. По-перше, як сказав, зауважила пані професор, обговорення книги відбувалося ще до часу її, ну, скажімо так, завершальної підготовки, правильно? Так. Ось, і це обговорення відбувалося на платформі наукових конференцій, яку проводить, зокрема, Анджей Суліма Камінський. Анджей Камінський. Професор зараз уже Варшавського університету, який має новолетенський доробок і тривалий час працював на Джорджтаун Юніверсіті, працював. Він також дуже багато додав до цього тексту. Да, і дійсно, як зауважував пані професор, до саме в контексті цього семінару там презентували свої рецензії і зауваги щодо цієї книги професор Варшавського університету, один з провідних османістів світу Дар'ю Шкаладзечик і один з найкращих українських фахівців військової історії раннімодерної доби Олексій Сикірка з Київського національного університету імені Шевченка. Питання. Ну, от з одного боку, ви зауважили, що книга потребувала адаптації, і адаптацію англійською мовою допомагали робити і перекладач, і фахівці. От, а наскільки було комфортно працювати саме з перекладачем Яном Сурером? І у вас тривале було листування, чи більше ви листувалися саме з істориками, які сприяли адаптації? Ні, я постійно листувала, звичайно, з перекладачем. Але тепер, коли я вже маю перше досвід, що я робила переклад англійською, тепер я знаю, що наступного разу я буду робити трошки інакше. Я знаю, наприклад, що треба в тексті виключати всі цитати і їх вже перекладати російською такою мовою, це не робити як цитати, тому що перекладач попросту їх не розуміє. Ну і взагалі я вже тепер я знаю, що текст треба змінювати під час до того, як його починають перекладати. Ну, це такий досвід. Ну, досить це завжди важливо. Так, це дуже важливо. А ще такий момент. От при написанні книги ви враховували ті зауваги, які висувалися до попередніх видань вашої книжки в 2007 році, в 2010 році, і ту літературу, яка з'явилася ну, за останні десятиріччя від моменту появи першого видання російського? Ну, звичайно, звичайно. Я перекладала всі рецензії, перекладала обговорення, а я постійно слідкую за новими виданнями, що з'являється стосовно Мазепи, і це все я включала в цю працю. І, до речі, я хочу сказати, що після цієї англійської книжки має з'явитися українське четверте видання Мазепи Російської імперії, яке також це все включає. Все прекрасно. Коли речі, він... Це вже за два тижні ця книжка з'явиться в Україні.
Ага, я так розумію, це буде видавництво Кліо. Так. Ну, ось, шановні, я думаю, що ми викладемо відео трошечки раніше, ніж за 2 тижні, так що всі, хто хоче бачити нового Мазепу, давайте, готуйтеся, ви знаєте, де тепер його можна придбати, видавництво Кліо. Я всім дуже... Це... Я вважаю, що якщо хтось вперше хоче прочитати мою книжку, звичайно, треба дивитись цю останню, і навпаки, і коли, якщо хтось хоче там щось дізнатись, також треба дивитися цю останню працю. Там набагато що додалось, і там багато що змінилось. Ось у вас Іван Мазепа «Російська імперія» з'явився вже англійською. Перед цим було російське видання, було українське, яке трошки відрізнялося від російського. Зараз з'явилося ще одне українське, яке вже буде навіть відрізнятися трохи від англійського, бо зі спілкування з пані професор можу зазначити, що там навіть теж з'явиться щось новеньке, чого не було навіть в англійському виданні. Чи є ще плани появиться його дослідження якимось іншими мовами? Ну, є плани перекладу на турецьку мову, і це має з'явитися приблизно за 2 роки. Але я хочу сказати, що як для мене це буде останнє, четверте видання, це останнє видання цієї книжки, і я не хочу більш нічого в ній змінювати, але я планую зробити, напевно, ще 2 дослідження Мазепи з інших аспектів зовсім. Такі плани вже є, існують, і, напевно, це будуть 2 нові книжки, ну, в майбутньому. Зрозуміло. Тепер ще один такий момент, знову ж таки пов'язаний з постаттю Мазепи, але дещо іншим виданням. У 2007-му ви почали фактично свої кроки, презентуючи своє бачення на постать Гетьмана із видання популярної книги про Мазепу, науково-популярної, причому там популярність була в контексті викладу тексту, а науковість в контексті його презентації, в серії ЖЗЛ. В 2018 році з'явилося українське видання цієї книги, ось воно, якщо, щоб наші глядачі могли побачити. Воно з'явилося в видавництві Фоліо, перекладачами, воно з'явилося українською, перекладачами виступив професор Мицик і його донька Інна. Ось в цьому контексті в мене питання. Це у вас фактично вже стає таким, ну, як би сказати, вашою візитівкою фактично. Ви нічого не публікуєте, не змінюючи, тобто вирішивши, що раз написавши тему, ви вже питання закрили. От, тобто у вас як-то не спостерігається тенденція до бронзовості, увіковічення себе як класика, і вже пред'яви на те, що пам'ятник ви собі збудували. Чим це обумовлюється? Тобто ви постійно залишаєтеся незадоволені тим, що є, хочете вдосконалення, чи якісь інші причини? Чи це вимоги? Постійно працюю над джерелами, і постійно щось, коли ти щось знаходиш, ти хочеш це додати, і деякі аспекти ти починаєш краще розуміти, і також хочу щось змінити в книжці, додати. А коли цей переклад з'явився в Фоліо, це 18-й рік, це вже 11 років, навіть більше, тому що в ЖЗЛ я писала, це приблизно 5-й рік, так що це майже 13 років. І, звичайно, за цей час я багато чого знайшла, багато що зрозуміло, і я хотіла це все додати в українському виданні. Угу. Ну, і тут дійсно додано, тому що ось ця книга, покажу її ще раз, яка з'явилася у Фоліо в перекладі професора Мицика і його доньки Інни Тарасенко, вона відрізняється від російського видання, і причому вона погрубішила, ну, як мінімум, на чверть. От, це можу сказати як людина, яка передивлялася, читала цю книгу, писала для неї рецензію в Критику. Інший ваш проєкт, який
Ну, з'явився знову ж таки нещодавно, це в 19-му році в українському видавництві Кліо. З'явилася ваша книга про Каліївщину «Великі ілюзії». А в 2020-му з'явився російський варіант цієї книги, який має дещо відмінність. В кінці там додані фактографії, яка відсутня була в українському виданні. Причому російське видання має назву «Міжреччю Посполітої і Росії про обережну Україну в епоху Гайдамаків». Коли зародилось... Тому що в Росії ніхто не зрозумів би, що це таке Каліївщина. Це зрозуміло. Коли зародилася задум написання книги, і ось як вам вдалося її швидко реалізувати? Бо я так розумію, що книга писалася паралельно в процесі виконання роботи над літописом Саміла Величком і англомовної книжки про Мазепу. Ну, ідея з'явилась приблизно в 12-му році, коли я вперше так дуже зацікавилась темою гайдамаків, і це було внаслідок того, що я викладаю історію України в університеті, і, зокрема, 18 століття, і для себе я не розуміла, що там відбувалося. Я хотіла сама зрозуміти. І коли я захотіла сама зрозуміти, я подивилась деякі джерела, і я зрозуміла, що там все дуже набагато складніше, ніж ми собі уявляємо. І з того часу така ідея вже існувала. І потім, коли я побачила, що відбудеться юбілей, я вирішила написати книжку, щоб звернути увагу до цих подій. В Росії, до речі, дуже зацікавились мої колеги, тому що вони всі кажуть, що вони нічого про це не знають. Всі знають Екатерину, і дуже добрі часи Екатерини, але ніхто не знає подій, пов'язаних з гайдамаками. До речі, я їх вважаю дуже важливих і з точки зору України, і Росії, і Польщі, і це дуже важливий з точки зору геополітиці. Так що, ну, цікаві і дуже маловідомі події. І, до речі, також мені було цікаво, моя колега, яку я дуже добре знаю, Барбара Скіннер, написала величезну книжку стосовно релігійних подій, зокрема, часів гайдамаків, і коли я її читала, я зрозуміла, що вона не знає предісторію, вона не розуміє, що відбувалося на правому березі України, і це дуже важливо, тому що вона не розуміє, як це все відбувалось. Ми про це з нею спілкувалися, і вона казала, що так, я не знаю цього, і це чому вона там дуже на мій погляд, багато помилок зробили. Так що треба дивитись на предісторію, і це, що я хотіла зробити в цій книжці. Подивитись предісторію, зрозуміти, чому виник гайдамацький рух, і, звичайно, вплив на це Росії, ставлення Екатерини до гайдамаків. Ну, це дуже такі цікаві питання. Дякую. Дозволю собі трошечки зауважити для наших глядачів, що десь в листопаді ми будемо заміщувати на каналі рецензію на творчість Барбари Скіннер Олексія Смірнова, українського дослідника Каліївщини і Гайдамаччини. Повертаючись до наших питань, хотілося дізнатися. Мені, наскільки відомо, вже з'явилися рецензії. Рецензії на українське видання Каліївщини. От, ну, зокрема, Дмитро Гордієнко написав одну з таких рецензій, я знаю, для Сіверянського літопису. Знаю, що написав рецензію отець Юрій Мицик. Я теж писав рецензію для видавництва Критика. Ваше враження від тих рецензій? Ну, більшість вони позитивні, до речі. Я не можу погодитися з деякими зауваженнями, тому що дехто з моїх колег пробують пояснити те, що відбувалося під час гайдамацького руху,
пробують пояснити, що це колоніалізм, коли політика Екатерини, але це такий штамп, який нічого не пояснює, до речі. І набагато, якщо ви дивитесь на події, то можна зрозуміти, що Екатерина взагалі ставилась до правобережжя, як до Польщі, ну і зовсім і різні інші речі. Також я не можу погодитися з тим, що Гайдамацький рух – це державотворч чи процес з точки зору Гайдамаків. Більшість з них було навіть не письменні, вони взагалі не мали ніякої підстав, вони не мали ніякої освіти, так. Ну і, звичайно, проблема гайдамацького руху те, що ми дуже мало маємо джерел. Джерел ми маємо або допити запорожців, це окрема частина тих, хто брав участь в цьому руху, або ми маємо листування Екатерини з Рєпніним або з генералами, навіть з Румянцевим. Це зовсім інший погляд, погляд з Петербургу. Інак ми маємо щоденники поляків, які були створені 30-40 років пізніше. І це такий міф величезний, польський міф щодо Коліївщини і Гайдамацького руха. І ми взагалі не маємо джерел стосовно учасників, мешканців правого берега України. І це створює величезну проблему. Так що, ну, це дуже цікавий сюжет з історії України, дуже важливий для всіх у Росії, Польщі і України. І треба його ще вивчати. Добре, дякую. Ви вже частково зазначили, що російським історикам цей сюжет не є знаним, але є цікавим. Я особисто мав можливість спостерігати під час обговорення, яке проводилося на платформі, по-моєму, Вишки Московської, схвально відгук на вашу працю з боку професора Олександра Кам'янського. Ось, мене цікавий такий момент. А вам невідомо враження від вашої книги у представника російської академічної спільноти? Мова йде безпосередньо про Бориса Носова, фахівця з російсько-польських відносин, російського полоніста. На жаль, ні, але я знаю, що він не дуже так володіє комп'ютером. Це чому він не міг долучитись до нашого обговорення. Ну і, на жаль, я не маю жодної реакції від нього. Угу. А чи є вже рецензії польських дослідників? Так, є рецензія Павла Крокуша і друга рецензія, ви, напевно, знаєте його прізвище. Тадеуш Строгаш? Так. І це дуже цікаво, вони підтримали мою думку щодо польського міфа і неважливості використовувати джерела польських щоденників як міфічні. Добре, дякую. Ну і тепер питання в контексті вашої наукової творчої лабораторії. Знаючи попередній досвід ваших звернень до постаті Хмельницького, Виговського, Мазепи, цілком логічно очікувати, що ви і надалі будете продовжувати дослідження політики Російської імперії щодо гайдамацьких повстань і Каліївщини 1768 року, а також долі повстанців, вже засланих на каторгу до Сибіру. Які сюжетні лінії, на вашу думку, потребують більш поглибленого висвітлення? Ну, наприклад, потребує зрозуміти ставлення російської церкви офіційної. І для цього треба вивчати фонди Сената, їх стосунки із Мельхіседеком і з іншими українськими священниками, які
підтримували гайдамацький рух. Це дуже цікаве питання, але для цього треба вивчати багато-багато джерел, які зберігаються в архівосховищах Москви і Петербурга. Добре. Тепер такий момент. Ви вже в контексті своєї відповіді зазначили, що не погоджуєтеся із намаганням вписати події Каліївщини в процес державотворення. Зокрема, з огляду на те, що у повстанців не було чіткої програми дій, серед них було мало, дуже мало освічених постатей, тобто нам важко знайти персонажів, які би могли дорівнювати, наприклад, тому же Хмельницькому, тому же Виговському. Швидше тут йде про значно менший вимір інтелектуальних потуг. Фактично це перший раз, коли ви відступаєтеся від своєї згоди з поглядом української державницької історіографії. Питання такому штибу. В принципі, Каліївщину, між іншим, наскільки я пам'ятаю, в державницький аспект вписували вже непровідні українські історики. Тобто це... Радянські. Або діаспорні. Так. Тут питання. А який підхід вам ближче? Тобто про що ми можемо казати? Який тут треба виробити підхід до висвітлення? Треба опиратися на джерела, і, звичайно, підхід тут такий, що кайдамаки, звичайно, хотіли об'єднатися з Гетьманщиною. І це для мене це... Але з Гетьманщиною, яку вони не уявляли інституційно, тобто просто приєднатися до того берега, де існує Гетьман, де існують козаки. Гетьман, де існує гетьманська адміністрація, щоб вони також знову були козаками, як були під час там Мазепи, наприклад. І це таке ставлення. Це, звичайно, була ілюзія, тому що вони собі дуже погано уявляли, що там відбувалося в цій Гетьманщині наприкінці 18 століття. А в Гетьманщині взагалі до правого берега ставились як до чогось там окремого і не вважали це частиною Гетьманщини. Але все рівно така ілюзія існувала, і вони дуже цього хотіли. Я розумію, що це також неприємно до деяких моїх колег, тому що це визначало, що вони хотіли також долучитись до Російської імперії, але так це було. Я думаю, що вони такими глибокими категоріями не думали, вони швидше хотіли... сподівались підтримки з боку Катерини. Так, бо для них, в принципі, було дві потужних постаті – гетьман і цариця. Так, звичайно. Добре, а питання дещо... можливо, спонтанне, яке постало в контексті того, що я від вас почув. Дивіться, ви зазначили про те, що є у вас незгода щодо оцінки катеринівської політики як колоніальної. По-перше, сам ось такий аспект колоніальна політика – це марксистська спадщина. І всі ці сюжети, вони, в принципі, більше запертям на російські переклади Маркса, ніж на джерельну підґрунтя, вони висвітлювалися в 20-30-х роках, а потім вульгаризовано накинутими тезами до 300-річчя російсько-радянському погляді на історію України. У мене питання, а вам не здається, що коли історики говорять про колоніалізм, в контексті 18 століття, щодо українських земель, чи там, наприклад, 17-го в контексті Речі Посполитої. По-перше, було б непогано провести зараз уже наукове обговорення, чи це доцільно, що ми розуміємо під колоніалізмом в контексті континентальних імперій, наприклад, взагалі на європейському континенті, на що ми взоруємося і чи може це бути застосовано? Я казав би, що це так, що це обов'язково треба зробити, тому що, наприклад, коли
деякі історики кажуть про колоніалізм 18 століття. Ну, а як нам ставиться до цього, що, наприклад, саме Мазепа або мазепінці потім дуже багато впливали на розвиток Російської імперії і зробили багато чого і зробили блискучі кар'єри, там політики і все. І ці люди, вони також ставились дуже, їх дуже цікавила автономія України, той самий раз. І що, і як ми це можемо пояснити цим терміном? Я вважаю, що неможливо. Це набагато все складніше. Добре, дякую. Ну, до речі, питання надзвичайно цікаве, і тут іще раз повторюся: з одного боку, вочевидь, доведеться позбутися і відмовитися від суто марксистських інтерпретацій, а з іншого боку, доведеться шукати, з чим порівнювати. Бо явно тут доведеться взоруватись, і при тому ще порівнювати не так, як це було з радянськими зразками. Бо, наприклад, ну, в книзі Смолія Степанкова про українську козацьку державу, яка з'явилася наприкінці 90-х років, там були спроби проводити порівняння з англійською буржуазною революцією, з нідерландською революцією. Єдине тільки, що в обох випадках, коли це порівнювалося з Хмельницьким, зарувалося на роботи Чистозвонова, російського радянського історика щодо Нідерландів, і Михайла Барга, російського радянського історика, щодо англійської буржуазної революції. Тепер доведеться, вочевидь, покликатися безпосередньо на дослідження англійців, шотландців. Тут треба порівнювати те, що відбувалося в Шотландії, Ірландії. Треба якісь інші європейські сюжети. І треба долучати ті, хто це дуже добре знає. Ну, тобто, да. Приємно, що ми міркуємо в одному напрямку. Йдемо далі. Питання такого ж типу. Я не можу його просто не поставити. В Росії зараз, ну, в принципі, не зараз, а вже так ще десь з нульових років з'явилася тенденція появи цілої низки робіт, дотичних висвітлення української історії чи українсько-російських взаємин ранньомодерної доби, і постав цілий феномен окремих дослідників, таких як Яков Лазарєв, Михайло Кисельов, Владимир Великанов, людей, що пишуть про московсько-казацькі взаємини, не маючи фахового і системного вишколу в галузі україністики, без знання мови, побіжно обізнані з джерелами, що інтерпретують поза контекстом доби, і поверховими знаннями історіографії. Ну, достатньо зазначити, що згаданий той же мною Яків Лазарєв найбільше за все любить апелювати до доробку Геннадія Карпова і фактично негласно звертатися до тез до 300-річчя воз'єднання України з Росією. А також є ще одна цікава тенденція. Ці люди надзвичайно люблять піаритися на вашому імені. Оскільки із критикою ваших поглядів вони фактично просувають свій доробок. Питання, чому їх дописи, на вашу думку, з'являються на сторінках академічних російських видань? В принципі, вони ж мусили би проходити якусь перерів'ю і даватися на ознайомлення фахівцям. Ну, до речі, існує різні академічні видання, і існують такі академічні видання, в яких вони ніколи не з'являються. А щодо взагалі це дуже сумно, коли в Росії з'являються праці, які не являються собою приклад академічного підходу, а це такий більш політичний або телевізійний. І це дуже прикро. Я це пояснюю відсутністю історичної школи у цих істориків. В деякому сенсі це провінційність, бажання щось зробити таке, щоб всі про нього говорили.
Ну і також я можу сказати, що в провінційних російських інституціях існує досить серйозна сексизм, і історики вважають, що жінки історикині можуть тільки робити якісь такі маленькі дослідження, а ніякі концептуальні висновки вони не можуть робити. І таке ставлення існує, і я його зустрічаю. І так що деякі з праць, про які ви нагадували, а я можу їх пояснити заздрістю, провінційністю та сексизмом. Ну, ну і погане виховання також. Ну так, да, можна погодитися. В принципі, очевидь, процес винайдення української історії звучить краще і, мабуть, потребує менше інтелектуальних затрат, ніж її дослідження. Ось. Ну, існує зовсім інше дослідження україністики в Росії. І дуже-дуже цікаве. Я, до речі, хочу там їх долучити до вашого вебінару, ви їх не всі знаєте, так що їх треба знати і більш спілкуватися. Ми будемо вам тільки за це вдячні. Ще одне питання. Ви в 2020 році брали участь в програмі «Історик за верстаком», яка виходить, зокрема, під егідою меморіалу, наскільки мені відомо. І згадувала, що після появи в 2007 році в серії ЖЗЛ книги про Мазепу, ціла низка дослідників не заангажованих ані в україністику, ані в дослідження часів Петра, ну, по відношенню до вас почали виявляти себе некоректно і, скажімо так, дещо деструктивно. І стосувалося це людей, з якими ви співпрацювали на той момент в Санкт-Петербурзькому государственному університеті. Зараз ситуація змінилася, чи принишли заздрісники, чи ні? Ситуація змінилась. Ну, звичайно, також це вже скільки там 15 років з того часу, і мій особистий вплив в наукових колах набагато тепер більше, так що ситуація набагато змінилась, і я не маю жодних проблем. Це приємно чути. Ну і, мабуть, уже, щоб завершити питання про Мазепу, в контексті якого все одно питань залишається багато, в жовтні цього року видавництво «Лаврус» опублікувало вашу повість «Мазепа. Хроніки православного шляхтича». І, наскільки мені відомо, в принципі, це вже і в засобах масової інформації неодноразово звучало, на підставі цієї повісті зараз фільм UA починає зйомки 24-серійного серіалу. Ну, тут знову ж таки питання, коли встигли написати повість? Під час ковіду. Мало трошки багато більш часу. Ну, як-то слабо віриться, оскільки під час ковіду ви мусили здавати текст «Іван Мазепа and Russian Empire». Ні, ні, якраз це було закінчено, завершено, і літопис також. Я це писала відразу після літопису. Це було таке відпочинок. Угу. Окей. Півроку приблизно я писала. Прошу? Продовження буде? Якщо книжка матиме економічний успіх, так. Ну, я в такому випадку запрошую всіх до ознайомлення, бо це дійсно надзвичайно цікава повість. Її було мені, як читачу, читати надзвичайно легко, приємно. Причому повість невеличка, вона містить близько 100 сторінок, разом, ну, 102 фактично, разом із науковими коментарями дослідниці, і читається на одному подиху. В принципі, я прочитав за один день, за 4 години. Тобто, надзвичайно цікаво читається, надзвичайно легко сприймається.
Запрошуємо всіх до ознайомлення і прочитання. Вона друкована в Києві, вже в можна да, видавництво «Лаурус» Київ, і зараз книгу можна придбати і в книгарнях є, принаймні в електронному магазині, і безпосередньо у самого «Лауруса» на сторінці у них теж там є магазин, де можна зайти. Яка були, ну, багато де. Так, тепер питання. Ви неодноразово декларували, що ваша одна з найулюбленіших постатей доби Гетьманщини – це полковник Іван Богун. Щодо цього полковника, знову ж таки, була ціла цікава історія, оскільки у вас була чудова публікація про нього ще в часописі «Київська старовина» за 92-й рік, потім дискусія із Олександром Гуржієм на сторінках Українського історичного журналу. Ось, і зараз, наскільки мені відомо, ви працюєте над монографією про цього видатного полковника і, ну, скажімо так, першої шаблі казацького гетьманату. Питання. По-перше, коли з'явиться книга? По-друге, попередні результати, вони будуть оприлюднені в якихось статтях? Якщо так, то де і коли? Так, незабаром вийде стаття в академічному часописі «Москві» стосовно молодих років Богуна. Там дуже-дуже цікавий, цілком новий події. І також в Українському історичному журналі також має вийти стаття також стосовно часів, молодих часів, років Івана Богуна. Я знайшла дуже багато різних джерел, невідомих до цього. В статтях це зовсім не все, що я знайшла. А щодо книжки, ну, я так сподіваюся, що це приблизно 23-й рік. А я над цим працюю, кілька глав вже закінчено, але це величезна така праця. Треба ще поїхати до деяких архівів. Я маю дуже багато джерел, вже багато матеріалів стосовно Богуна. Я це багато-багато років збирала і вирішила нарешті написати монографію, тому що я там дещо подивилась в інтернеті, прочитала про Богуна, зрозуміла, що ніхто нічого не знає, і зрозуміла, що потрібна академічна біографія. Це я зараз, над цим я зараз працюю. Ще один нюанс. І це вже останній нюанс, який дотичний Івана Мазепи. Ви в часі приїзду на презентацію книги про вашої книги «Мазепа. Хроніка православного шляхтича» одночасно виступили як людина, яка атрибутувала печатку Івана Мазепи, де він значиться як князь Священної Римської імперії. Одночасно, це вже було і в сюжетах на телебаченні, зазначалося, що знайдена грамота вами про надання такі Мазепі цього звання. Та? Як ви вийшли на цей сюжет? Ну, по-перше, я побачила цю печатку, коли я була запрошена до пана Шереметьєва, до його музею. Музей Шереметьєва в Києві мається на увазі. Так. І я була дуже здивована, і він не знав, що саме він має. І ми про це говорили багато, і я йому пояснювала, що це таке. І ми домовилися, що ми це презентуємо разом. І потім я дивилась різні дослідження і різні джерела стосовно надання княжого титулу Мазепі. І завдяки українським меценатам ми отримали ліст Мазепи до імператора Іосифа, який був відомий з праць Теодора Мацківа, але виявилося, що Теодор Мацьків не зрозумів ці
приписи, які були на цьому листі, він їх прочитав як nulla expedito і вважав, що диплом не був наданий Мазепі, але це там попросту aula expedita, це придворна експедиція, а зовсім інше значення цієї приписи. І ну, дуже цікавий документ, я його планую надрукувати зараз десь в Україні, звичайно. Він був, напевно, в оригіналі латиною, потім він був перекладений, був зроблений переклад німецькою, але ми тепер зробили дуже такий добрий переклад російською, або там, ну, ми це надрукуємо українською. Принаймні, цей документ дуже-дуже важливий, цікавий. Мацьків його ніколи не перекладав. Ну і тепер ми набагато більше знаємо про княжий титул Мазепи, але все рівно ми на цьому не зупинилися, ми ще будемо робити спільне дослідження цього питання. Чудово. Ну і тепер ще одне таке питання, яке мені, я вже давно, як дослідник вашої творчості, над цим розмірковую і не можу не спитати. В вашій біографії, в наукових зацікавленнях, в археографічній діяльності, ну, чимало таких сюжетних ліній, які, ну, мимоволі призводять до порівняння вас з людиною, з якою ви найчастіше дискутуєте на сторінках своїх досліджень. Мова йде про Миколу Івановича Костомарова, українського історика, який працював також і на дослідженнях на російській ниві, на польській ниві, викладав в Петербурзькому університеті. Ну і тим більше, що і у вас, і у Костомарова була і є тенденція до написання белетристичних творів. Так ось, в мене питання. А коли ви вперше написали свій белетристичний твір, і хто був його головним героєм? І, до речі, під яким ім'ям ви написали свій перший белетристичний твір? Це мій перший белетристичний твір я написала, напевно, десь у 6 років. Ого. Але перший, так більш-менш відомий, це був роман про Богуна, який я писала, коли я ще була в школі, і який отримав першу премію як на історичній олімпіаді школярів. А це був 82-й рік, напевно, так. Мій перший роман був надрукований під псевдонімом Тетяна Жудра, але це було десь наприкінці 80-х років. Він мав, до речі, економічний успіх, але потім я не мала нагоди щось таке белетристичне писати або друкувати. А чому Тетяна Жудра? Це прізвище моєї бабці. Ага, ось так от. Дуже цікаво. Ну і, в принципі, тепер уже традиційне питання. Які маєте подальші творчі плани? Які нові сюжети вас цікавлять і будуть надалі досліджуватися? Ну, тепер я працюю над монографією про Богуна. Також я працюю над серіалом «Мазепа». Також я маю надію, що наступного року ми надрукуємо четвертий том джерел, і це буде описи московського архіву. Це буде надруковано в Україні, в Києві. Я планую продовжувати вивчення літопису Величко. Планую продовжене вивчення біографії Івана Мазепи і хочу зробити нове, набагато більш розширене видання інкорпорації. Ну, це на перші там 2-3 роки. А там подивимось.
Це дуже вдалі плани. Ми бажаємо, щоб вони здійснилися. Питання: ви працюєте як сценаріст над серіалом? Так. Тобто чергова нова іпостасія. Тепер ми маємо Тетяну Таїрову не лише історика, не лише білетриста, але і сценаріста. Але це дуже цікаве таке завдання розповісти про історію Мазепи, про історію України до глядачів. Так, да, безсумнівно. Дуже широкий. Тут вже не можна провести паралелі з Миколою Івановичем Костомаровим. Він сценаристом не виступав. Ну, можна провести паралелі, до речі, Серчик і Петровський, вони впливали на серіали і фільми, які відбувалися. Так, да, дійсно. Владислав Андрій Серчик працював разом з Гофманом. Неодноразово консультував Єжи Гофмана, зокрема, виступав консультантом в «Огнєвим мечем» і в більш ранніх серіалах, в більш ранніх роботах. І такий ще момент хотілося у вас спитати. Ваш центр україністики, центр досліджень історії України. Він працює надалі. Так. Ну і я тут просто вже так спитаю, що зараз, як би в умовах пандемії і існуючих інших негативних тенденцій, доволі часто складається ситуація, коли дослідники починають презентувати свою роботу в онлайн. Ну, в принципі, той же історичний вебінар постав за вашого сприяння в таких умовах. А ви плануєте переносити роботу свого центру і презентувати її, зокрема, онлайн? Ми плануємо зробити український центр дослідження в Інституті історії Санкт-Петербурзької академії наук і зробити на підставі цього інституту вебінар до історії України, на який ми, звичайно, будемо запрошувати українських дослідників, але також ми хочемо набагато більше прилучати російських дослідників, і не тільки тих, хто вивчає саме Україну, але тих, хто за фахом вивчає історію Росії там 17-18 століття. Ну, це чудовий проєкт. Сподіваюся, він втілиться в життя. До речі, коли пані професор згадала про те, що вона публікуватиме четвертий том джерел, то мова йде про започатковану у видавництві Кліо серію публікацій джерел, в яких вже побачили світ Батуринський архів і малоросійські справи. І малоросійські справи. Так, так. Але це видання, які були раніше зроблені в Росії. А четвертий том – це буде зовсім інше, зовсім нове. Ну, це вже буде нове видання, яке не мало ще аналогу в попереднього видання в Російській Федерації. Дуже-дуже цікавий, я так сподіваюся. І ще один такий момент. А скажіть, будь ласка, ось, а у вас на перспективу немає планів висвітлити життя українського Петербурга? Існують такі плани, це дуже цікаво, звичайно, і ну, до цього треба долучатись моїх студентів, моїх учнів, і я маю надію, що ми таке зробимо, тому що український Петербург – це величезне таке питання, там дуже-дуже багато різних постатей, різних епох, і це цікаво. Добре. Ну, бажаю вам здобутків і в цілковитій реалізації всіх задуманих і нових планів, які ще з'являться. От, дуже вам дякую за час і за те, що взяли участь у відповідях на питання. Бажаємо тільки творчої наснаги і здоров'я. Здоров'я, щоб змогли реалізувати все, що задумали. Дякуємо. Дуже вам дякую. Дякуємо. Ну і, шановні колеги, це був історичний вебінар «Історика-вебінар». Провів його Владислав Яценко, кандидат історичних наук, голова історичної секції Харківського історико-археологічного товариства. В гостях у нас був фаховий російський україніст, професор, доктор історичних наук Тетяна Таїрова-Яковлєва. Всі, хто нас буде дивитися на Ютубі,
ми запрошуємо до підписки на наш канал із дзвіночком. Будемо вдячні вам за поширення, за вподобайки. Окремо буде подяка за коментарі на Ютубі. Саме на Ютубі, бо ваша активність, вона сприятиме розповсюдженню інформації про наш канал і появу ваших коментарів, вона автоматично просуває контент на Ютубі, бо Ютуб на це звертає увагу. Всі, хто оцінює схвальну роботу вебінару, захоче підтримати нас фінансово, зможе знайти інформацію, як це зробити, під відео. Відео буде доступно вже в листопаді. Всім дякую, лишайтеся здорові, отримайте щеплення, не хворійте, дивіться історичні вебінари, займайтеся історією. До побачення.